У всьому світі листопад присвячений інформуванню людства про рак легенів. Аби привернути увагу українців до цієї проблеми, у столиці запустили соціальний проєкт. В Україні рак легенів – перше за смертністю захворювання, онкологічне саме. Щороку цей вид онкології діагностують у 13 тисяч пацієнтів, близько 9 тисяч з них помирають. І майже 80% українців, хворих на рак легенів, потрапляють до лікарні вже на пізніх стадіях. Медики закликають частіше робити медичне обстеження, щоб уберегти себе від хвороби. 13 тисяч нових случаїв кожен рік. 13 тисяч. Це населення Ворзеля. І тільки 20%. Ось ця невелика частина діагностується ежегодно на ранніх стадіях. Коли можна говорити про те, що смертельне заболівання переходит в стадию хронического заболевания. Нет ранних признаков первых стадий на самом деле. Это обычно случайные находки. Это КТ, которое добровольно человек вряд ли захочет делать, да, если только он не застрахован, чего у нас в Украине почти нет. И мы говорим о том, что если человек обратился в первой стадии, тоже был такой вопрос, да, то если это первая стадия, шанс его избавиться от болячки больше 75% навсегда забыть об этой болезни.